Моє вітання на ICTV «Часному виголовні факти» на 12.45. У ці хвилини у парламенті триває активне обговорення бюджету на 2020 рік. Ще зранку голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що документ у парламенті розглядатимуть протягом 5 годин і ухвалять у другому читанні. Наразі триває обговорення поправок. З подробицями Василь Сафіанюк. Вітаю, патре. Одразу внесу свої поправки. Перше, як розглядати головний кошторис, депутати розглядають зміни до бюджетного кодексу. Очікувалося, що цей розгляд вони мали розпочати о 12.30. Але, зважаючи на те, як апарат парламенту і профільний комітет підготували дуже швидко всі документи, тож спікер запропонував одразу ж зранку розпочати розгляд змін до бюджетного кодексу. І, власне, в 10.10 орієнтовно депутати розпочали розглядати ці зміни. До бюджетного кодексу подали 258 пропозицій. Вони стосуються змін до фонду регіонального розвитку, спецфонду держбюджету, соцекономрозвиток, також видатки на освіту, медицину, ну і субвенції, які зазвичай йдуть на місця і те, що необхідно для децентралізації. І от, власне, під час обговорень змін до бюджетного кодексу виникла і перша суперечка на сьогодні. Вона стосується акцизу. Поправку, яка передбачає, що акцизи залишатимуться на місцях, депутати вирішили підтримати, хоча й профільний комітет був проти. І після цього виникла перерва, яка розтягнулася на 2 години. Під час цієї перерви поспілкувалася з представниками різних фракцій. Приміром, у «Голосі» кажуть, що вони такий бюджет підтримувати не будуть, оскільки не побачили в ньому обіцянок уряду швидкого економічного розвитку. Ось їхні аргументи. Зважаючи на це, підтримувати цей бюджет ми не можемо. Це не є бюджетом проривного розвитку, це не є бюджетом економічного дива, це є бюджетом поміркованого сталого економічного зростання. Але не є тим бюджетом, який забезпечить нам в п'ятирічній перспективі зростання економіки на 40%. Водночас опозиціонери додають, що їхні пропозиції, аби збільшити зарплати освітян, уряд дещо почув не настільки, звичайно, як хотілося представникам опозиційних фракцій, але у кошторисі на 2020 рік передбачено збільшення видатків на освіту. Але в порівнянні з цим роком видатків загалом до валового внутрішнього продукту стане дещо менше. У «Європейській солідарності» поки що у роздумах, кажуть, все залежатиме від поправок. Приміром, те, що залишити на місцях акцизний податок, на думку «Європейської солідарності», це мало би допомогти продовженню децентралізації. Але якщо цю правку відмінять, то такий кошторис підтримувати вони теж не готові. Ось які ще аргументи цієї фракції. До вашої уваги. Зараз подивимося, що буде з цією поправкою і з рядом інших, які стосуються освіти і медицини. Якщо вони не будуть підтримані, жодна, і ця поправка буде скасована, ми не будемо підтримувати взагалі цей бюджет. Якщо частково хоча б підтримаються, можливо, ми утримаємося. У президентській фракції, у «Слузі народу» ще самого ранку збиралися і радилися, власне, як сьогодні ухвалювати головний кошторис. До них приходив і прем'єр Олексій Гончарук, також і міністр фінансів Оксана Маркарова. І є інформація, що під час цих обговорень виникли суперечки, адже досі не знайшли порозуміння, що ж робити із акцизом. Якщо забрати його до центральних бюджетів і спрямувати у фонд, дорожній фонд на ремонт доріг, то тоді під загрозою начебто може опинитися децентралізація. Власне, у далі під куполом цю пропозицію депутати таки підтримали. Але потім була 2-година перерва, під час якої фракція знову радилася, сперечалася. І схоже на те, що вирішили все ж таки відіграти, як то кажуть, назад. І вийшов представник профільного комітету на центральну трибуну і оголосив такий текст. Якщо послухати його, виходить так, що гроші ці будуть спрямовані до місцеві бюджети, але у загальний фонд. Ось його слова, до вашої уваги. Для узгодження з іншими положеннями бюджетного кодексу необхідно внести техніко-юридичне уточнення. Слова «зараховуються до бюджетів місцевого самоврядування» замінити словами «зараховуються до загального фонду бюджетів місцевого самоврядування». Ось такі дискусії зараз точаться у парламенті. Нагадаю, це поки що зміни лише до бюджетного кодексу. Їх 258. Ну а коли їх розглянуть, проголосують, тоді вже візьмуться і за головний кошторис на наступний рік. Петре. З нами був Василь Сафіанюк. Дякую. Отже, чи приголосують депутати сьогодні бюджет 2020, ми розповімо вже в наступних випусках. Ну а зараз новини спередової. Російські окупанти зухвало атакують позиції українських військових. Минулої доби 17 обстрілів по армійцях Збройних сил відкривали вогонь із мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Це було біля хутора Вільного та Зайцевого. Також били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Вогонь найманці відкривали майже по всій лінії розмежування.
щастя, втрат і поранень за минулу добу та сьогодні немає. У нас можуть просто по одному, по двоє та й виманювати для того, щоб їм давати працювати. В них є новітнє озброєння, крупнокаліберні снайперські гвинтівки, найновітніші приціли, які реагують на тепло, на світло і б'ють на 2 кілометри або й більше. В районі розведення сил біля Петрівського і Богданівки піротехніки почали розмінування. За перший день вилучили і знешкодили 6 вибухонебезпечних предметів. Працюють 20 людей та 8 одиниць техніки. На процес розмінування передбачено 7 днів. В ОБСЄ запевняють, що заходи з розмінування відбуваються також дзеркально. І противник так само проводить відповідні заходи з розмінування своєї частини ділянки. Євросоюз закликав Росію негайно звільнити 6 засуджених окупаційною владою Криму за справою Хізбут Тахрір. Відповідну заяву поширила Європейська зовнішньополітична служба. В ній зазначено, вирок російського суду – цілеспрямоване переслідування Росією українських громадян у Криму, і він має бути скасований. Нагадаю, у вівторок окупанти засудили кримчан до ув'язнення терміном від 7 до 19 років за звинуваченням у належності до організації, забороненої в Росії. Тим часом, порушенням прав людини на загарбаному росіянами півострові сьогодні займатиметься третій комітет Генасамблеї ООН. Там розглядатимуть проект нової резолюції. Його розробила Україна у співтоваристві з майже 40 країнами. Документ ґрунтується на 3 попередніх кримських резолюціях, ухвалених з 2016 по 2018 роки. До тексту додали нові елементи на основі останніх подій. Зокрема, йдеться про дедалі ширший розмах незаконних арештів, безпідставних звинувачень та сфабрикованих справ проти активістів та захисників прав людини. Ні в нормандському форматі, ні віч-навіч, поки дипломати не можуть узгодити дату хоч якоїсь зустрічі між Зеленським і Путіним. Напередодні офіційний представник німецького федерального уряду Штефен Зайберт заявив, що поки не готовий повідомити, коли відбудеться саміт лідерів нормандської четвірки – України, Росії, Німеччини та Франції. Переговори тривають, зазначив він. Нагадаю, Захід відзначає. Україна виконала всі вимоги для такої зустрічі. Росія тим часом продовжує ставити нові, а саму зустріч досі називає можливою. А от про двосторонні переговори між Зеленським та Путіним говорити зарано, заявив напередодні прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Нагадаю, влаштувати такий формат у Казахстані напередодні пропонував колишній президент країни Нурсултан Назарбаєв. Пісков каже, в Кремлі зараз більше уваги приділяють підготовці нормандського формату. На масштабне шоу перетворилися слухання про імпічмент президента Дональда Трампа. Такий підхід до життя у Штатах традиційний. Втім, напруження у суспільстві через процес сягає критичної точки. У Капітолії навіть завезли симпатичних спеціально навчених песиків для особливої терапії. Вони допомагають американським законодавцям долати стрес. А власники барів побачили можливість додаткових прибутків. Пропонують відвідувачам вечори перегляду відкритих слухань. Такі, які влаштовують у дні важливих спортивних матчів. Втім, охочих дивитися на откровення чиновників, попиваючи пиво зі снеками, поки не надто багато. А от до Капітолію, щоб послухати свідчення безпосередньо в Палаті представників, у черзі стоять сотні людей різного віку, статі та світоглядів. Тим часом винуватець президент Трамп записав відеозвернення. Його розмістили у Твіттері на сторінці Білого дому. Те, що зараз відбувається, найбільше шахрайство в історії американської політики. Демократи хочуть забрати вашу зброю, ваше медичне страхування, нівелювати ваші голоси на виборах, забрати вашу свободу, суддів, яких ви підтримуєте. Вони хочуть забрати все. Це дуже просто. Вони намагаються зупинити мене, бо я борюся за вас. І я ніколи цього не допущу. Росія не стратегічний партнер, а стратегічна проблема Євросоюзу, так заявив президент Єврокомісії Дональд Туск під час промови в Європейському коледжі в Бельгії. Він також не має жодного сумніву, що стратегічна мета Путіна – не лише поновити контроль над територіями колишнього Радянського Союзу, але й систематично послаблювати ЄС, спонукаючи до розділення. Моя боротьба за єдність Євросоюзу розпочалася практично з першого дня на посаді. Йшлося про агресивну політику Кремля. Я був і залишаюся переконаним, що ставка у цій грі не лише майбутнє незалежної України та безпека Центральної Європи, але й суверенітет Європи як політичної структури. Три президенти, 6 міністрів охорони здоров'я і майже стільки ж прем'єр-міністрів. Вже 10 років держава будує корпус української дитячої лікарні «Охматдит». За цей час у столиці
столиці з'явилися сотні нових багатоповерхівок та торгівельних центрів, а от завершити зведення важливої для країни лікарні ніяк не вдається. На щастя, з 2018 року частина корпусу вже працює. Зокрема, радіологічне відділення на лінійному прискорювачі. Тут врятували вже 170 дитячих життів. Наша Олена Астахова вкотре намагалася з'ясувати, коли ж лікарня запрацює на повну потужність. Новий корпус головної дитячої лікарні країни знову чекає на фінансування. З новинок радіологічного відділення Охматдиту – цей модуль. Він простояв 5 років у коробках і з грудня нарешті почне працювати. Апарат розрізняє природу складних захворювань і особливо важливий в онкології. Він дозволяє не просто локалізувати, де знаходиться процес, а показати його активність, а також ефект від лікування. Для обстеження в пацієнтів уводять радіофармпрепарати. Оскільки речовина радіоактивна, є спеціальна кімната для прийому і фасування. У приміщеннях – дозиметри. Він вимірює рівень радіаційного забруднення, щоб лікарі мали змогу контролювати і не перевищувати допустимі рівні. Керівник будівництва показує, завершили роботи на блоках А і Б площею 23 тисячі квадратних метрів. Це палати. Ось такі, незвично комфортні, як для державних лікарень. В кожному поверсі є два інфекційні бокси, які мають свою кліматичну систему, яка регулює температуру, вологість, всі основні параметри. У коридорах три типи освітлення. Для кабінету пересадки кісткового мозку від родинних донорів два способи відчинення дверей. Ніжний, ручний. Так само кліматична система, крім температури, вологості, є тиск, перепади тиску. Оскільки бактеріологічна безпека одна з найважливіших, тут на панелі дзеркалі постійно демонструють ролик, як правильно мити руки. Лікарі завжди повинні пам'ятати 12 кроків правильно мити, це міжнародні стандарти, плюс інтерни постійно відбуваються, вони повинні кожен раз якби дивитися. Останній етап добудови нового корпусу Охматдиту – це блок В, 20 тисяч квадратних метрів. Тут буде приймальня для швидкої допомоги, 12 операційних, кріобанк, лабораторія, палати для дітей після хіміотерапії. Та нарешті 12 суперчистих блоків для діток з пересадженим кістковим мозком від народинних донорів. Смарт-глаз для того, щоб можна було не вішати не жалюзі, нічого. Зроблено таке автоматичне затемнення вікон в нічний час там, або в день, коли хоче дитина поспати. HEPA-фільтрацією з необхідним об'ємом повітря. Усі елементи стерильних палат узяті з досвіду закордонних клінік. У нас навіть виключателі, тобто зроблені максимально, все стерильно зроблено, щоб було менше місць, де може скупчуватися бактерії, пил. Добудувати новий корпус обіцяють до червня наступного року, але оснастити його необхідним обладнанням та повністю запустити в експлуатацію навряд чи вдасться, оскільки держава зменшила фінансування на наступний рік на 100 мільйонів гривень, виділивши тільки 500 мільйонів. Це менше, ніж ми очікували, безумовно, бо ви бачите ступінь готовності. Це означає, що ми при наявному фінансуванні могли б оснащати медичним обладнанням і поступово відкривати лікарню. Аби всі операційні та відділення запрацювали, потрібно ще 1,5 мільярда гривень. Звичайно, держава може за традицією знову зволікати з будівництвом. І тоді здоров'я і життя дітей на совісті вже нових чиновників. Олена Астахова, Юрій Грідовкін, Факти, ICTV. Систему облаштування пішохідних переходів потрібно кардинально міняти. На сьогодні лише одиниці небезпечних та нерегульованих перехрест відповідають сучасним вимогам. Саме там сталося понад 1000 з усіх дорожніх пригод в Україні, і це статистика від початку року. Часто переходи не освітлені, логістично складні, немає острівців безпеки. Людмила Цимбалюк знайшла такий у Вінниці. Година пік, щільний потік машин, нерегульований пішохідний перехід і дорожня пригода. Дівчину збиває авто на очах десятків людей. Офіси знаходяться через дорогу, і щоб до них добратися, треба прийти через дійсно великий перехід. Це достатньо така жвава артерія міста, і зазвичай дуже часто в такі аварійні ситуації виникають. Пригоду зафіксували камери ситуативного центру. Вони стежать за найнебезпечнішими переходами Вінниці та складними магістралями. Акцент ми робимо на в'їзди та виїзди з нашого місто, де більше всього трафік автомобілів, і на центрі міста. Усі випадки оперативно передають патрульній поліції. Саме цю ДТП поліція не фіксувала. Водії постраждала, домовилися. Але те, що перехід не відповідає нормам, патрульні добре знають. Та пояснюю, більшість розміток світлофорів і переходів узгоджували ще за нормативами 1992 року. Тепер будівельні вимоги безпеки на дорогах зовсім інші. Ідеальний безпечний перехід має виглядати так. Завдовжки не більше як 15 метрів, обов'язково освітлюватися вночі з так званим острівцем безпеки, аби пішохід міг перечекати потік машин із зустрічної смуги.
Саме поліція має відстежувати потенційно небезпечні ділянки. І тоді, за їхніми рекомендаціями, місто повинно осучаснювати переходи. За інформацією управління патрульної поліції вноситься пропозиція органу місцевого самоврядування. Тоді проводиться на якійсь ділянці, маленька, так можна так сказати, що реконструкція. Стеценка, Київська, вулиця Шимка, вулиця Зодчих. Тут скрізь нерегульовані переходи. Вони занадто довгі. Так, найнебезпечніший і найпроблематичніший на площі Героїв Майдану – майже 40 метрів та 7 смуг руху. Віктор Перлов за 2 роки домігся переобладнання 25 складних перехрест та переходів. Можна вирішувати проблеми відносно недорогими заходами. Якщо вулиця має 2 і більше смуг руху в одному напрямку, такий нерегульований пішохідний перехід обов'язково має облаштовуватися острівцем безпеки, або цей перехід має стати регульованим. У більшості міст нерегульовані переходи – норма. Усе через небажання встановлювати острівці безпеки. Вінниця найближчі роки має повністю змінити всі переходи за сучасними нормами. Та це не убезпечить від ДТП, якщо сам пішохід та водій не будуть поважати одне одного на дорозі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, факти ICTV. У жовтні парламент ухвалив, президент підписав закон про концесію. По суті, тривалу оренду державних підприємств. Уряд очікує, що інвестиції підуть в українську інфраструктуру, на яку часто не вистачає бюджетних грошей. Йдеться про дороги, мости, вокзали, морпорти та аеропорти. Інвестор зобов'язується побудувати або модернізувати об'єкт інфраструктури і водночас отримує від держави ексклюзивне право вести на ньому бізнес. Врешті цей вокзал чи аеропорт після закінчення договору знову повертається державі. Чи зацікавиться інвесторів? Дивіться далі. Аеровокзал у Чернівцях звели ще 33-го року минулого століття. Нині працює заради єдиного рейсу – Чернівці-Київ. Але більше аеропорт би і не прийняв. Зала 100 квадратних метрів і 20 місць для сидіння. Немає і багажного відділення. Пасажири валізи отримують просто на вулиці. Та й дістатися сюди важко. Хвилин, мабуть, 30 треба чекати, 40 – це точно. Тому що тут маршрутки не дуже часто приїжджають. Зал очікування такий, як і на автовокзалі, знаєте. Для аеропорту могло бути би і краще. Тут працюють 170 людей, і бути містечковим аеродромом не готові. Бо ж у Чернівцях один з найбільших ринків в Україні. Тут багато заробітчан, а сусідні Тернопільська та Хмельницька області власні аеропорти не зберегли. Airbus 320, 321, Boeing 737, 800, 900. Це в основному ці літаки використовуються всіми авіакомпаніями, в першу чергу лоукостами. На жаль, по показниках наших поверхонь ми їх приймати не можемо. Але на реконструкцію аеровокзалу, освітлення та розширення злітної смуги треба понад півмільярда гривень. Тут сподіваються на анонсовану концесію. Як і в портовому підприємстві «Ольвія», тут 6 причалів і навіть своя залізнична станція. За рік компанія перевалює 2,5 мільйони тонн вантажів. Підприємство прибуткове, але потребує модернізації. Кожним роком нам становиться все тяжелее і тяжелее отримати прибыль, зберігати грузову базу. Нові технології, учасник швидше це може все привлекати. Він намного швидше реагує на потребності ринку. Тож на концесію «Ольвії» вже приймають заявки охочих інвесторів, але зі своїми вимогами. Протягом 35 років концесіонер буде сплачувати державі 89 мільйонів гривень щороку, вкладе в розвиток понад 1,5 мільярда гривень і збудує потужний зерновий термінал. Зацікавилися вже півсотні компаній з різних країн. Концесія – звична практика для світу. У Туреччині в концесії медичний сектор, у Європі та Америці – дороги, аеропорти. Топ-100 найбільших аеропортів, 87% всі в концесії. І концесія – це насправді найкраща модель, тому що це про зобов'язання інвесторок. Бізнес не зацікавлений сам в себе красти, тому треба до таких важливих стратегічних проєктів залучати в тому числі бізнес. По суті, концесія – це тривала оренда. Інвестор бере державне підприємство під свою опіку, зобов'язується його модернізувати, натомість зможе заробляти на ньому. Наприклад, відремонтувати дорогу, але зробити її платною. Зрештою, від того виграють усі. Бо Україна вперше отримала якісний закон про концесію, який визначає чіткі правила гри і навіть регламентує судові суперечки. У законі передбачено можливість вирішення спорів, які виникають з договору концесії, у міжнародному комерційному арбітражі або інвестиційних арбітражах. Ця можливість однозначно буде позитивно сприйматися потенційними інвесторами. Експерти називають концесію оптимальним варіантом, щоб модернізувати українську інфраструктуру. Головне, щоб все відбувалося прозоро. Оксана Михайлова, Олена Горячева, Ірина Тимчишин, факти ICTV.
Дивіться далі. Одещина продовжує сповзати в море. На Фонтанці у тріщинах вже сотні будинків. Люди бояться кожної ночі. У США від морозів вже загинули четверо людей. Австралію охопили потужні пожежі і підтоплення Венеції. У фактах світові природні катаклізми. Чотири гучні прем'єри тижня. Факти розкажуть, що нового вже від сьогодні можна подивитися в кінозалах. У Сполучених Штатах перші жертви зими. Через різке похолодання загинуло четверо людей. Всі у дорожніх аваріях, що сталися через негоду. Нагадаю, холодні маси повітря дісталися Америки з Сибіру. Місцями зафіксували вже 20-градусні морози. Найхолодніше у Штатах Канзас, Мічиган та Іллінойс. В районі дії циклону не працюють школи та підприємства. Скасували вже понад 1000 авіарейсів. Синоптики кажуть, холод добереться й до сусідніх штатів. Прогнозують також нові снігопади. І зросла кількість жертв масштабних лісових пожеж в Австралії. Загиблих вже четверо. Тіло 58-річного чоловіка знайшли сьогодні вранці у штаті Новий Південний Уельс. Ще семеро вважаються зниклими безвісти. Тисячі мешканців евакуювали. Нині в регіоні понад 120 осередків займання. Вогонь знищив 150 будівель житлових будинків і адміністративних. Загалом у зоні небезпеки приблизно 700 помешкань. Причиною займання вважають навмисний підпал. За це затримали 16-річного хлопця. Осіння негода в Хорватії. Після сильних злив у деяких районах виникла повінь. Зокрема, затопило портове місто Ріеку на березі Адріатичного моря. Там не працюють школи, магазини та деякі державні установи. Дехто з жителів для пересування містом пересів з автівок у надувні човни. Підтопило й кілька міст, популярних серед туристів, зокрема Спліт і Дубровник. Дощ досі йде і вода прибуває. За прогнозами, несприятлива погода на узбережжі зберігатиметься ще принаймні добу. І перший за цей тиждень вечір без дощу видався у Венеції. Охочі поплавати використовують знамениту площу Святого Марка як озеро. Втім, ситуація в місті, що потерпає від рекордної, за останні півстоліття повені залишається напруженою. Через стихію вже загинули дві людини. Влада оголосила кризовий стан. Збитки, завдані повінню, ще не порахували, однак вже зрозуміло, що йдеться про сотні мільйонів євро. Катастрофа спонукає венеціанців пришвидшити розпочати 16 років тому спорудження спеціального бар'єру в морі, який має захистити місто від великих припливів. З тріщинами в будинках і думками, чи переживу ніч. Зимуватимуть сотні власників будинків на Одещині. Через постійний рух ґрунтів велетенські брили черепашника суваються в море. Частина людського житла вже зруйнована, частина починає сповзати з небезпечної зони. Назар Бурхан. Селище Фонтанка, передмістя Одеси. Два роки тому прірва майже впритул наблизилася до людських осель. Відстань від будинків до небезпечної зони всього 15 метрів. Утім, із кожним роком небезпека сувів збільшується. Востаннє 100-метровий шмат землі разом із ділянкою вулиць Лесі Українки і Тараса Шевченка зійшли донизу два роки тому. Через це частина будинків серйозно пошкоджена, частина під загрозою обвалу. Два года назад вот эта трещина была там, она уже ушла. Здесь в любой момент может треснуть. Підземні води, що проходять під селищем, підмивають черепашник, а він тут всюди на узбережжі. Вроді не звертаю уваги, а потім дивлюся, обої тріснули. Обірвала, замазали, поклеїли ці. На зиму все зацвіло. І опять трещина. Люди неодноразово зверталися по допомогу до місцевої влади. Втім, комісії небезпеки життю не помічали. Два роки тому область пообіцяла укріпити аварійні схили, але нічого не зроблено, бо ці землі сільрада на півстоліття передала в оренду приватній фірмі. У зв'язку з цим берегоукріплювальні роботи провести неможливо. І сільська рада зараз намагається повернути ці землі. Доки триває судова тяганина, земля щодня осипається. Влияние негативные изменения гидрогеологических условий, когда поднимается уровень грунтовых вод, снижается прочность грунтов, смещаются грунты в верхней части геологического разреза. Так? Но кроме этого в склон поступают еще подземные воды из понтического известняка. В Одеській області такі катаклізми часті. Лише за останні 6 років відбулося 5 сувів. У Чорноморську 30 гектарів землі зійшли до моря разом із 17 будинками. Вони повністю зруйновані. Якби ще трошки молодше, може, не так було страшно. А коли вже я у такому віці, то дуже страшно. Тому що нема майбутнього. У небезпеці нині ще одна вулиця – Приморська. Оселі тріщать по швах.
В 2018 году у нас здесь стоял дом коробка. Она просто вот так вот в один прекрасный день, были очень большие дожди, и она вот так сложилась. 2017-го міськрада Чорноморська розробила проект укріплення схилу на суму 150 мільйонів гривень. Та через брак грошей роботи не завершили. Цьогоріч виділили лише 11 мільйонів. Ми бачимо свайний ряд, який повністю закінчений. По мисовій формі роботи почались, закуплений матеріал, але самі роботи по будівництву мисової форми, вони не зроблені. Щоб завершити берегоукріплення, лише за попередніми розрахунками потрібно 33 мільйони гривень. Поки чиновники шукають ці гроші, життя сотень людей залишається в небезпеці. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Молода дизайнерка, яка розробила нову технологію виробництва екологічно чистого пластику, стала цьогорічною лауреаткою премії Джеймса Дайсона. Відомий британський винахідник заснував нагороду, щоб надихати студентів на створення новацій, що допоможуть вирішувати реальні проблеми світу. Визнання та гроші на нові розробки отримає британка, яка винайшла екологічно безпечний пластик із рибних відходів. 23-річна Люсі Гьюз здобула премію Джеймса Дайсона. Свій винахід випускниця факультету дизайну Сасекського університету назвала «Маріна Текс». Зовні він подібний до звичайного поліетилену, але його можна утилізувати разом з харчовими відходами. Тобто просто вивозити на звалище, де він розкладеться за місяць-півтора. Проблема не в самому пластику, а в нашій залежності від нього, від того, як ми його використовуємо. Наприклад, одноразові пакети, часом ми беремо їх, щоб використовувати всього 10-15 секунд, а потім викидаємо. Перші зразки біопластику Люсі виготовила з рибних лускі та шкіри. Для зв'язування використовувала червоні водорості. Новинку можна виробляти будь-де на планеті, де є рибна промисловість. На виготовлення 1400 пакетів з Маріна Текс знадобиться матеріал із всього однієї атлантичної тріски. Мене вражає, як мало потрібно природі матеріалу, аби щось створити. То навіщо нам сотні синтезованих людиною полімерів, коли у природі вже є все, що необхідно? Люсі планує зробити матеріал міцнішим, стійкішим та ще безпечнішим. І на це вона тепер має 40 тисяч доларів премії Дайсона. Винахідниця розраховує, що вже незабаром її розробка замінить нинішній пластик у виробництві найрізноманітніших упаковок у всьому світі. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Такими були головні теми випуску. Наступні факти о 15:45. Вдалого дня.